Коли вона на сцені, складається таке враження, що це сильна жінка, яка може витримати все. Та насправді це маска, під якою ховається маленька дівчинка, яка хоче бути коханою і обов'язково щасливою. Це все про неї – ікону стилю, секс-символа української естради Ірину Білик. 13 березня співачка подарувала незабутній вечір чернігівцям. Я її люблю ще з своїх студентських років. 18 років назад, будучи вагітною першою дитиною, Ірина приїжджала на концерт в Чернігів в літній театр в Ворсаду. І я тоді, будучи на 7-му місяці вагітності, прийшла до неї на концерт. От, і я дуже рада, що вона знову сьогодні в нашому місці, я її дуже палка прихильниця. Цікаво послухати живим, посмотрети. Молодець, ну, пісні такі сочиняють хороші, які дійсно трогають людей за душу. Не так давно виповнилось 25 років з того моменту, коли почали говорити, слухати і впізнавати артистку Ірину Білик. Та всі найкращі хіти тих часів і, звичайно, все, що звучить зараз, пролунало зі сцени драмтеатру. Вона – улюблений об'єкт для розмов журналістів. За її особистим життям ведеться чи не цілодобове спостереження. З ким вона і як – це все не випадково. Адже Ірина, якщо кохала, то кричала на весь світ. Так само, як і ненавиділа. Та тепер змінила своє ставлення до життя, стала стриманішою і вже не хоче, щоб її називали жінкою, котра постійно плаче і страждає. А тому і каже, що має все, чого хоче. Співачка розповіла, що свято 8 березня відсвяткувала не на самоті. Її порадували ті чоловіки, які мають для неї величезне значення. Мене спочатку поцілував мій синочок, потім він заніс огромне серце із шариків біле, воно ще до сих пор не здулось, велике і не здулось. А потім мені подарили, от у мене є браслет, такий красивий, і от на цьому браслеті написано Love, это любовь. Вот скрипичный ключик. Это все одевается на этот браслет. И вот такая вот лягушка. Ну, у лягушки есть свой секрет. Она в золотой короне. Вот меня просто дома называют не Ирина Билы, как вы понимаете, по-другому. Поэтому вот эта лягушечка, она в честь, скажем, моего такого домашнего прозвища. 6 квітня зірка відсвяткує ювілей – 45 років. Цього дня чекає від гостей багато приємних сюрпризів. Найбільша її пристрасть до прикрас. А тому сподівається, що без діамантових каблучок не обійдеться. 23 квітня у Палаці Україна відбудеться великий концерт за участю колег, людей, які близькі їй по духу. Наталія Могилевська, Віталій Козловський, Віктор Бронюк. Та головного героя вже ніколи не буде поруч, і це Андрій Кузьменко. Єдине, що залишилось у Ірини Білик від нього – це їх спільний кліп на пісню «Мовчати». Тут день, коли це все відбувалося, великий Віктор Придувалов, режисер, це знімалося все в моїй квартирі, бігала моя собака, якої вже немає, рибки там плавають, яких тут же утопили із ревності в той же вечір. Ну, такі спогади, і ми, звісно, ніколи не могли подумати, що будемо говорити «був» або «жив» по поводу Андрюши. Детальніше про концерт дізнаєтесь з програми «Культур-ревю».